Це єдиний у Запоріжжі STEM-центр. Саме тут діти дізнаються, як програмувати, конструювати та реалізувати свої творчі ідеї. Багато з них вже мають власні доробки. Разом із студентами технічного вишу влаштували спільну виставку. Показали роботів, квадрокоптери та віртуальну реальність. Представляє тут свою роботу і Олексій. Він вихованець STEM-центру. Хлопчик давно захоплюється конструюванням роботів. Один із перших – робот-2. Зібрав його за 18 годин. Он умеет ехать и поворачивать головой. При этом у него стоит датчик расстояния, и он может видеть, где препятствия перед собой. Еще есть датчик света и кнопка. Кнопка служит для того, чтобы включить датчик света, и потом робот будет говорить, какие цвета. Окрім спільної виставки, студенти підготували для школярів і майстер-класи. На одному з таких дітей навчали 3D-моделюванню. За допомогою такої гри навчання діти краще засвоюють матеріал та цікавляться точними науками. Создаємо, так скажемо, сцену, місце, площадку, де ми будемо проводити різні опити, де ми будемо переміщатися по якійсь площі, будемо взаємодіяти з різними об'єктами. Даний урок призначений для того, щоб, в принципі, для дітей класу 10-11 проявити бажання, проявити інтерес к програмуванню, к, можливо, навіть дизайну. Аби такі заходи відбувались частіше, керівництво STEM-центру підписало творчу угоду з технічним університетом щодо подальшої співпраці. Це дасть початок новому етапу освіти. Щоб наші діти мали можливість вже зараз формувати інженерний тип мислення і мати можливість бути долученими до процесів, пов'язаними з робототехнікою, з електронікою, з можливістю спілкуватися з дітьми, які вже є студентами, і переймати їх досвід. Це свідчення того, що в Україні є майбутнє. Майбутнє – це ви. Ви маєте формувати себе напередодні завершення навчання у середніх навчальних закладах. Ви маєте мріяти. Мрійте і продовжуйте творити себе, коли ви станете студентами технічних спеціальностей, бо дійсно покликання вже тут відчувається. Завдяки угоді студенти вишу зможуть проходити у STEM-центрі практику. А це значить, що вчитимуть не тільки самі, а й навчатимуть чомусь новому дітей, а ще будуть передавати їм свій досвід. Євгенія Вертій, Володимир Кіт, телеканал Z.